вітаю. В ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Окремі спроби голосувати без паспорта, поза межами кабінки та недостатня кількість бюлетнів на окремих дільницях. Такі порушення зафіксували на Хмельниччині спостерігачі громадянської мережі «Опора». Про це розповів координатор спостереження Андрій Попик. Зокрема, за його словами, спроби проголосувати без паспорта зафіксували у лісоводах Городоцького району. На дільницю виборчого округу номер 187 виборець голосував у залі, а не в кабінці, що є прямим порушенням таємниці голосування. На трьох дільницях не вистачало загалом 27 бюлетнів для голосування. А у Севрюках і Зяславського району на дільниці виявлено, що голова сільської ради є офіційним спостерігачем від громадської організації «Український центр демократичного суспільства». Також зафіксовано троє спостерігачів від кандидата на пост президента України Петра Порошенко, одночасно перебували на одній дільниці. Пацієнти із 19 відділень спеціалізованої виборчої дільниці номер 68-13-28 Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 1 сьогодні обирають кандидата в президенти. Про це повідомила голова виборчої дільниці Валентина Плішко. За її словами, станом на 12-ту годину порушень не зафіксовано. На спецдільниці перебуває моя колега Анастасія Олексюк. Зараз ми з нею на прямому зв'язку. У спеціалізованій дільниці виборці отримують бюлетні не за адресою, а за алфавітним порядком по кожному відділенні. Більше про виборчий процес поспілкуємось із головою виборчої дільниці Валентиною Плішко. Валентино, скажіть, будь ласка, о котрій годині відкрилась дільниця? О 8 годині ранку відкрилася дільниця. Коли почали приходити перші виборці? 8:30. А хто це був? Це було 12 відділення. А що саме це за виділення? Ну, як би сказати, суматичного стану, хворі суматичного стану. А скажіть, будь ласка, в чому особливість виборів саме на такі спеціалізовані дільниці? В чому особливість виборів? Тому що вони йдуть, як би сказати, в порядку і дуже швидко проходять вибори, тому що відділення за відділенням і так. А чи якось вони відрізняються від звичайної дільниці? Відрізняються тим, що на звичайній дільниці йдуть вибори, звісно, до 8 часов вечора, а в нас вони пройдуть набагато раніше. А чому так? Ну, тому що організованість тут краще організована. А скільки людей вже проголосувало станом на цю хвилину? На цю хвилину проголосувало 480 хворих. Зі скількох? Із 662 отриманих бюлетнів, які отримала комісія для видання бюлетнів. А чи є зіпсовані бюлетні? Поки немає. І останнє питання, чи були зафіксовані якісь правопорушення? Ну, немає, поки недоліків таких не зафіксовано і немає замічань ніяких від спостерігачів. Добре, дуже дякую вам, Валентина. Наразі це вся інформація, яку ми встигли для вас підготувати. Більше про хід голосування на спецдільниці Анастасія Олексюк розповість у випуску новин о 19-й. Сьогодні на Хмельниччині голосує понад мільйон виборців на 1537 дільницях, а це 7 округів. Із центрами у Хмельницькому, Красилові, Шепетівці, Старокостянтинові, Дунаївцях та Кам'янець-Подільському. За словами голови обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрія Ануфрієва, всі дільниці на Хмельниччині відкрились вчасно. Станом на 12-ту годину порушень не зафіксовано. По 187-му окрузі 14% проголосувало, по 188-му – 30%, по 189-му – 23%, по 190-му – 47%, по 191-му – 27% і по 192-му – 22%. Юрій Ануфрієв додає, відсоток явки виборців 192-го округу наразі готують. Виборець до урни для голосування кинув інший папірець, а сам бюлетень намагався винести з дільниці. Випадок зафіксували на дільниці номер 68-14-32, що в Хмельницькому. Про це повідомляє голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Виборець хотів забрати собі бюлетень. Він собі вирішив, що це його власність, і він собі його забирає. Він вкинув замість нього якийсь листочок. Говорили люди, які бачили спостерігачі, що він був такий практично як бюлетень, тобто що його важко було відрізнити, а тільки колір інший. І він взяв, склав і тримав його.
Альона Береза додає, чоловік все ж зробив запис у бюлетні та кинув його до урни для голосування. Тож правоохоронці порушення не зафіксували. Виборцям забороняється отримувати бюлетень без наявності документів, що засвідчують особу, нагадує громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Володимир Гарієвський. Каже, це може бути паспорт або тимчасова посвідка громадянина України. Для військовослужбовців – військовий квиток. Виборцям забороняється фотографувати бюлетень. Виборцям забороняється категорично встановлена кримінальна відповідальність за передачу бюлетеня, винесення бюлетеня, тобто його викрадення. Так само за пошкодження, знищення виборчої документації. Окремо те, що ми б хотіли наголосити, це підкуп виборців, оскільки частина перша статті 160 Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність саме за надання згоди продати голос. Тобто встановлена кримінальна відповідальність в тому числі для виборців. І підкуп в нас не обмежується лише наданням грошових коштів. Це можуть бути надання товарів, послуг, різних майнових благ. Володимир Гарієвський додає, у разі виявлення порушень потрібно звертатись до Національної поліції. Поліція переведена на посилений режим чергування, відповідно, вони мають вже реагувати згідно своїх інструкцій і посадових обов'язків. Додатково це безпосередньо спостерігачі, наприклад, спостерігачі мережі «Опора» будуть повідомляти мене як громадського омбудсмена, координатора. Ми вже будемо координуватися з поліцією, з членами окружних комісій, щоб з'ясовувати, чи справді є порушення, які його ознаки, як на нього потрібно реагувати. Але першочергово це все ж таки обов'язок поліції – виявляти порушення та їх зупиняти, що найважливіше. Звичайна виборча дільниця за номером 68-1480-187 територіального виборчого округу – це в Хмельницькому на вулиці Інститутській – відкрилась вчасно, без затримок. За півгодини до офіційного відкриття до дільниці почали сходитись виборці. Із відкриття цієї дільниці наша кореспондентка Світлана Поробок. За 5 хвилин до відкриття дільниці на вулиці Інститутській Хмельницькому вишикувалася черга з 10 виборців. Я завжди перший. Ну так, так, так влучили. Ну, знаєте, порядок має бути, відповідальність має бути, в першу чергу. Бо де з кимось розмовляю, не піду, я переконую. Треба ж дати свій голос, правда? За наше майбутнє, це ж на 5 років. Рахувати, скільки саме виборців проголосувало за першу годину після відкриття, члени комісії кажуть, не мали часу. Голова дільничної виборчої комісії Анжела Бодю каже, працювала на виборах і раніше, і кожного року спостерігала найбільшу активність громадян вранці. Завжди, з самого початку, завжди всегда така активність. Пізніше трошки десь з 10 до 12 ще веде активність, і пізніше десь з години 3 до 5. На цій дільниці зареєстровано 2010 виборців за списками, 38 голосуватимуть вдома через стан здоров'я. Бюлетенів 2025 отримали, ми це на 5% більше, ніж члени виборців. На дільниці на 8.25 працювало 15 спостерігачів, серед них 4 міжнародних з Білорусі та Молдови. Спілкуватися на камеру вони відмовилися. Проблем ніяких не було, відкрилося своєчасно, всі члени комісії прийшли. За першу годину голосування троє виборців не знайшли себе в списках, каже секретар дільничної виборчої комісії Валентина Городиська. Громадянин повинен був включно по 25-те звіритися і з держреєстром вирішити питання, щоб бути в списках для голосування. А ми вже нічого не можемо. Ще можна було в суботу через суд до 12-ї години. Вчора до 12-ї години можна було теж вирішити питання, однак ніхто не звернувся. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділяцентр». В більшості шкіл міста та області можливе продовження канікул до 2 квітня. Про це каже директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. Додає, таке рішення приймають у тих школах, де розташовані виборчі дільниці. Щоб організовано провести, скажімо, завершити виборчий процес і розпочати навчальний процес, то керівники навчальних закладів, відповідно до чинного законодавства, можуть прийняти рішення про продовження канікул на один день або про перенесення навчання на якийсь інший день. Це не суперечить чинному законодавству, відповідно до норм нового закону України. Рішення про організацію навчально-виховного процесу в кожному конкретному навчальному закладі приймає навчальний заклад. На сьогодні діє автономія навчального закладу.
Нагадаю, у зв'язку з проведенням сьогодні виборів президента України у школах Хмельницького 1 квітня буде вихідний. Натомість учні навчатимуться у суботу 6 квітня. До школи 1 квітня підуть учні НВК номер 31, НВО номер 1, загальноосвітньої школи номер 14 та спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 33. Дошкільні дитячі заклади Хмельницького працюватимуть без змін. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!